подякувати Полтавщині, громадам і всім присутнім, і в вашому лиці всім вашим мешканцям за те, що в такий нелегкий період ви дбаєте не лише про свій добробут, не лише про свій розвиток, але і ще й про тих людей, які вимушено приїхали до ваших громад, і ви намагаєтесь все зробити для того, щоб вони відчували себе як вдома. За це вам окремо дякую. І дякую за те, що Полтавщина, як і перед війною, так і під час війни, ви залишаєтесь інноваційною, проривною і передовою областю, яка впроваджує дуже ефективно, просто всі інновації, механізми, і все починається, я так розумію, у вас, що стосується, зокрема, громадської участі і такого включення в процес прийняття рішень мешканців. Це дуже важливо. Це ми бачили на громадському бюджеті, це ми бачили на шкільному громадському бюджеті, це в українському громадському бюджеті, консультації публічні. Ви постійно ведете комунікацію. Дуже приємно, що сьогодні присутні не тільки голови громад, але і представники місцевих громад також. Це дуже важливо для мене, і я думаю, що для нас всіх, бо ми запускаємо проєкт, який спрямований на результат інтеграції внутрішніх приміщених осіб. В квітні місяці була прийнята нова стратегія інтеграції внутрішніх переміщених осіб. Вона містить 5 стратегічних цілей. Тут важливими є, на мій погляд, останні три. Вони починаються із звичайно наступних: адаптація внутрішніх переміщених осіб громади, інтеграція внутрішніх переміщених осіб громади і реінтеграція внутрішніх переміщених осіб громади.